Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. З міста Сокиряни Чернівецької області, міста, де до сих пір приховано і не найдено безліч скарбів давнини. Я вже розказував про золото, про козацьке золото Петра Конашевича Сагайдачного. Сокиряни, 1621 рік. Я вже розказував про золоту кімнату генерала Лішина. 1900 рік. Північна Бессарабія, Сокиряни. А зараз я розкажу, але перед тим, як я розкажу, прошу вас, підпишіться на мій історичний канал. Підпишіться і поставте лайк, якщо ви дослухаєте це відео. Воно того варте. А зараз я розкажу про 500 кілограм єврейського золота. Так, 500 кілограм єврейського золота. Місто Сокиряни, як усі міста та містечка біля річки Дністер та села, правильно, воно мало значну частину єврейського населення. Кажуть, іноді воно доходило до 8 тисяч чоловік. Є такі цифри в історії. В місті Сокиряни було 200 лавок єврейських в центрі. І був так званий єврейський квартал. Навіть я ще в дитинстві малим застав цю назву «Єврейський квартал». Так, там в центрі міста жили переважно євреї. Єврейська громада зберігала дуже багато таємниць своїх, міцно зберігала. А серед них була таємниця банку. Так, в місті Сокиряни колись був свій міський банк. Правильно. Але він називався по-хитрому. Євреї – люди розумні, вони ніколи нічого такого свого прибуткового не афішували і назвали його просто «каса взаємодопомоги». Таких кас по усій Російській імперії, а тоді Північна Бессарабія була в складі Російської імперії, місто Сокиряни, було 500. І ось така каса взаємодопомоги була в місті Сокиряни – приміщенні нинішнього супермаркету «Норма». «Норма». Так, кладеш туди гроші в царських російських рублях, через три дні твої родичі отримують їх в місті Нью-Йорк, в Америці. Ось така була каса взаємодопомоги. Тоді єврейська, в центрі міста Сокиряни, де зараз знаходиться супермаркет «Норма». А ще ця каса була хранилищем для зберігання золота. Так, там, де євреї, там і золото. Тому що розумні передбачили євреї, папіряні гроші завжди переводили в що? В золоті монети, золоті коронки, золоті злитки. І в цій касі зберігалося 500 кілограм золотих злитків єврейської громади міста Сокиряни. Ви скажете, звідкіля я знаю? Знаю. Я про це скажу в кінці свого відео. А далі, що ж цим золотом сталося? 1917 рік, розпадається Російська імперія. Правильно. Російська влада, російські війська, а вже була Перша світова війна, відходять з міста Сокиряни. І що? Починається безвладдя і починаються погроми. Погроми. Про сокирянські погроми мало хто пише. Практично невідомо. Були погроми в місті Сокирянах. Місцеві, як кажуть мужики, почали грабувати. Вломилися вони в цю касу взаємодопомоги, а золото не знайшли, нічого не знайшли. Каса була пуста. 1940 рік. Румунська окупаційна влада відходить з Північної Бессарабії. Заходить що?
радянська влада, радянські війська, війська Червоної армії міста Сокиряни. І знову в період безвладдя кримінальники місцеві сокирянські вломилися в касу взаємодопомоги. Нічого не знайшли. Себто двічі пограбований єврейський банк, каса взаємодопомоги в центрі міста Сокиряни, в нинішньому приміщенні супермаркета «Норма», два рази грабувався, і злодії нічого не знайшли. Питання, куди ж поділися 500 кілограмів єврейського золота? Хвилює тих, хто про нього знає. Тепер питання, звідкіля я узнав про 500 кілограм по півтони єврейського золота в центрі міста Сокиряни? Я вам скажу, головне вміння історика – не тільки читати папери в архівах, але й розмовляти з людьми. Саме люди – це безкінечний потік історичної інформації, який не знайдеш в архівах. І ще в дитинстві, з дитинства, коли я запоєм читав, до армії прочитав більше 2000 історичних романів та книжок, повістей. Я говорив з людиною на ім'я Джокер. Джокер. Людина, яка була охоронцем, так, приватним охоронцем цього банку. З обрізом австрійського карабіна він ночами сторожував касу взаємодопомоги єврейської громади. Євреї йому довіряли на 100%. Він усе знав. І саме він мені розповів про півтони єврейського золота перед тим, як піти до Всевишнього в могилу. Людина тримала таємницю все життя, а під кінець просто розповіла мені, тому що я цікавився ще від змалку, з юних літ історію, що нашого краю, міста Сокиряни. І він сказав, хоч ти колись після моєї смерті розкажи про це. І я дотримав свого слова. Після його смерті я можу вже цю історію розказати про півтони єврейського золота, яке охороняв охоронець Джокер. Звичайний, міцний сокирянський селянин з обрізом австрійського карабіна та австрійським штик-ножем. Ось так. Буде продовження історії про єврейське золото, про Джокера, а це людина незвичайної біографії. Підпишіться на мій YouTube-канал, поставте лайк. Моя праця цього варта. То, що розкаже, розкопає, знайде український історик та журналіст Ігор Швець, не знайде ніхто. Так, як і ніхто не знав, не знайшов, не розкопав історію про півтони єврейського золота міста Сокиряни. А я це зробив. І буду робити далі. Для вас, шановні глядачі. До нових зустрічей. З вами був Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область.